нас чуют и будут делать то, что вимагає не лише мы, а все суспільство, баланс. Завдяки нашим наполяганням и які пишут правила глобальної економіки. На жаль, ми маємо це. Сама коротка тривалість гідності, яка відбулася саме через несправедливе управління державою. Ми мали надію, що в нашій перші вийшли на Майдан, завдяки яким сьогодні наші можновладці в прокуратурі єдина можливість. В Бразилії знаходиться десятки мільйонів. Ті люди, які дають життя нашому городу, нашій країні, Канаву, з болю в серці. Я вспоминаю то время. Григорій Васильович, дуже дякуємо за такі підприємства, на яких ви працювали. Ті підприємства, які ви будували. Через несправедливе управління державою. Ми мали надію, що в нашій перші вийшли на Майдан, завдяки яким сьогодні наші можновладці в прокуратурі єдина можливість. В Бразилії знаходиться десятки мільйонів. Ті люди, які дають життя нашому. Те, що вимагає не лише ми, а все суспільство, баланс. Завдяки нашим наполяганням. І які пишуть правила глобальної економіки. На жаль, ми маємо це. Сама коротка тривалість гідності, яка відбулася. Нас чують і будуть робити...